книгоманів на рубрику «Бестселер». Увесь тиждень серед літераторів тільки й розмов про Еліс Мунро. Шанувальники її творчості та навіть ті, хто не читав творів письменниці, вже вишукувалися в черги за книжками, адже так хочеться читати автора, яка отримала Нобелівську премію з формулюванням «Майстер сучасного оповідання». Тепер 82-річна канадійка отримає не лише додаткову мільйонну армію шанувальників таланту, а й понад мільйон доларів, а її твори перекладуть в тих країнах, де її імені ще не знали. Зокрема, українське видавництво вже веде перемовини про переклад однієї зі збірок. Нобелівську премію в літературі 2013 присуджено канадській авторці Еліс Мунро. Після цієї короткої фрази ім'я Еліс Мунро вже тиждень рясніє на перших сторінках усіх видань і звучить по всіх радіо- і телебаченнях світу. А її батьківщина, провінція Онтаріо в Канаді, стала центром уваги мільйонів літературних шанувальників. Адже майстерно виписані психологічні дослідження про життя рідного регіону – одна з особливостей книг авторки. Їхня глибина та насиченість і принесли письменниці головну премію планети. Я дуже сподіваюся, що після цього люди розглядатимуть оповідання як рівноправне мистецтво, а не розігрів перед написанням великого роману. Мунро за життя видала 20 збірок оповідань, і її книга «Ненависть, дружба, залицяння, закоханість, шлюб» 2001-го опинилася серед найкращих творів століття. У літературних перегонах 82-річна канадійка обійшла вічного кандидата та фаворита Харукі Муракамі. Хоча й змаганням це важко назвати. За кілька місяців до цього тодішня власниця Букера і багатьох видатних книжкових премій оголосила про кінець письменницької кар'єри. Отож, теперішнє місце на світовому Олімпі стало геть несподіванкою. Мене розбудила донька. Я навіть не зрозуміла, що сталося. Це просто чудово. Мунро має абсолютно надприродний дар спостереження. Вона бачить людину наскрізь. В її творах відчувається, можливо, найбільша жертва, яку можна принести. Забути про надію змінити життя. Адже ми постарішаємо, але нічого не зміниться. За 112 років літературного Нобеля Мунро стала 12-ю жінкою-переможницею. Її грошова винагорода – 1 200 000 доларів. Зазвичай наклади прози лауреатів цієї премії збільшуються на десятки тисяч. Менше ростуть тиражі драматургії та поезії. Але головне – Нобель – це вихід на міжнародні ринки. От такий, як цей канадський випадок, це як холодний душ для нас. Ми весь час казали, ну да, ми, м'яко кажучи, посередньо живемо, але яка у нас духовність і яка у нас культура? Ну так не буває. Чим вище добробут, тим більше часу на культуру. І от ми тепер бачимо, що хто така Мунро, ніхто не знає. Еліс Мунро і справді не перекладали українською, а російською читачам доступні лише три оповідання. Наше видавництво веде переговори про видання однієї збірки до наступної осені. Самим же українцям поки не до снаги потрапити до списків завітної премії. Хоча у нас є автори, які могли б на неї претендувати. Іліна Костенко та Валерій Шевчук – перші тому докази. Однак для цього треба мати якісні переклади іноземною. А на це, як завжди, грошей у держави нема. Юлія Мендель, Юрій Грядовкін, Факти ICTV.